хотів би з великим задоволенням поздоровити наших колег-журналістів з наступаючим професійним святом, побажати вам вашій такій буремній професійній діяльності здоров'я, успіхів, щоб ви завжди відчували, в першу чергу, що ви захищені, в другу чергу, що вам є що захищати, ну і в третю чергу, щоб кожен з вас пам'ятав, що вас вдома чекають ваші сім'ї, ваші рідні, ваші близькі. І щоб ви були завжди обережними. Тут на полігоні ви бачили, скільки є різноманітної техніки для того, щоб одна людина вбила іншу. Я хотів би, щоб ніколи в житті не виникало ні у кого бажання використовувати її безпосередньо за своїм призначенням. Я хотів би, щоб над нашим Львовом, над Сімферополем, над всією Україною завжди було мирне небо, світило таке гарне сонечко, як зараз. І навіть коли час від часу починав іти дощ, то що ми думали, що то до грошей, до врожаю, до чого завгодно. Але тільки не до війни і не до негоди. Ще раз бажаю всім вам всього самого доброго. Бажаю вам в своїй професії бути чесним, щоб ми мали можливість один одному дивитися завжди щиро в вічі, і ви так само мали можливість дивитися один одному в вічі. Щоб ми з вами довго-довго працювали разом во славу Львівщини і на благо України. Слава Україні! Героям слава!